Планета кіно. Це щось. Вартовий Бовдора стоїть син Каменяра. Чудай. Петро Іванович Франко. Народний депутат. Ти не уявляєш, в що ти вляпався. Товаришу Франко, а ми на вас чекаємо. Андрюха! Поїдемо в Київ. Моя родина. Ви за родину не хвилюйтесь. За ним особисто наглянемо. Тепер ви завжди будете під нашим пильним наглядом. Послухайте, я вчений. Я допомагаю вам вирішити проблеми голоду в вашій країні. Ви ж не тільки вчений. Я читав вашу справу як авантюрний роман. Заснування пластунського руху. Організатор, командир першої льотної ескадрилі Української Галицької армії. Тримайте! Бойові вильоти, чого варті тільки ордени і пістолет від самого Семена Бедльори. Зрозумій, якщо заарештують тебе, всі наші справи кінець. Вас мертві люди лежать на вулиці. Якщо ви плануєте вийти з цього кабінету, вам треба поставити свій підпис. Ось тут. Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ. А далі? Тату. А далі наступного разу.